Алло? Мала, это я. Я не нашли мені. Джек, все добре? Так, файно, з собаками так само. Я думав, що прибрав слід. У нас більше не тримається підтримувати совість. Пам'ятай, що я кохаю тебе. Завсюди кохав. Завтра я вже буду на самоліті до Мараку. Що? Здарося. Я хочу зрозуміти, як ти уявляєш світ. Іди зі мною, я про все тобі повідаю. Я ведаю, з чого все почалося. Гэтая рэч была пахавана ў землі 30 гадоў. Няхай так і застанецца. Это не тое, што можна недаацаніць. Як шмат людзей ты будзеш дасылаць да мяне, каб я іх вяртаў у мяхах? Кожны, хто падыдзе да майго дзіця, будзе парэзаны на кавалкі. Што? У кожній історії є злодій, але ніхто не жадає побачити себе у цій ролі. Ти не розумієш, хто я такий і що я робив. Я не бачу межу свого гвалту і не бачу того, що знищає. Мене турбує, що буде з тобою після цього. Мене турбує, чи залишишся ти живий. Нехто мусить доглядати за цим світом, як він це робить. І відати правила, як він це робить. Я для цього створений. Оборонить то, что мусить быть оборонено. Я за все для кого лепше, что было в моем жизни. Старый. Глядите на канале FX 16 червеня.